Шановні телеглядачі, третій заключний розділ першої частини римованої ідеології «На війні, як на війні» – це своєрідна перезва з проблемно-тематичним колом питань, які частково були порушені у її першому розділі і які воднораз смислово кореспондуються з тими екстраполяціями, що наявні у розділі другому, почутому з вуст бойового побратима, доволі химерному переказі, зміст якого, а конче мотиви дій головних персонажів, просили сприймати не настільки серйозно, аби ображатися, і не настільки легковажно, аби вбачати в ньому своєрідну форму творчого забавляння. При цьому, акцентуючи увагу читача на константних величинах російського світосприйняття, світопереживання та світорозуміння, а з тим і на ментальних особливостях російської вдачі, ми свідомо вдавалися і надалі вдаватимемось до рефренів повторень базових положень, з яких концепти ідеологів руського міра, імперські стереотипи мислення та месіаністичні марення реципієнтів Третього Риму нами виокремлювалися над інші. Адже йдеться про системоутворюючі фактори, які не просто виступають певним життєвим маркером, а задають ціннісну парадигму мислення не тільки переважної більшості росіян, але й доволі значного числа громадян нашої вітчизни. Власне, це і є та больова точка, в розрізі якої наше щире бажання вирозумітися на спектрі головних причин триваючої російсько-української війни натрапляє на рифи дихотомічної антиподичності. Бо ж війна точиться зобіч, а тому її інтерпретативний спектр навіть за ідеального прагнення заледве чи здатний задовольнити потребам обох опануючих сторін. Крім того, претендуючи на повноту охоплення, напевне, аж ніяк не гоже було б нехтувати інтертекстуальності, яка б, зокрема, мала включати альтернативний погляд, гіпотезу, згідно з якою будь-Україна успішнішою на шляху свого державотворчого щастя, загроза її територіальній цілісності, можливо, взагалі б не постала. А якщо б навіть постала, як зовнішній виклик, то, звичайно, була б приречена на цілковиту невдачу, оскільки для плекання антиукраїнських умонастроїв просто-напросто не існувало б внутрішнього підкладу. Невдоволень та розчарувань, імпрегнантом яких у часі нинішньої фінансово-економічної кризи та нею зумовлених скрут виступає насамперед матеріальний фактор. Втім, історія не полюбляє теоретизувань над умовностями зразка «якби», «тоді б». Через те наразі змушені констатувати саме очевидне. На сучасному етапі цивілізаційного розвитку суспільний загал України має чимало підстав занепадати на дусі, а з тим згасати на державотворчому ентузіазмі як під гнітом матеріального зубожіння, так і в контексті недбання української влади, яка мала почуватися виняткової відповідальності за те, що своїми нерозважливими діями не раз підштовхувала суспільний загал на той вибір, що в цілокупності свого вияву дорівнював би черговій національній катастрофі. Тож, визначаючись у головному, маємо чітко усвідомлювати, поки не буде подолано бідність, яка зазвичай проростає на ґрунті несправедливості та неправильного і неправедного порядку речей, і яка нерідко заганяє людей у ту безвихідь, жертви якої досить часто діють за сумнозвісним принципом, нехай гірше або інше, в Україні існуватиме прекрасне живильне середовище для сепаратизму найрізноманітнішого кшталту. А це означає, що за гірших розкладів, тобі ж без мінімізації корупційної складової, як запоруки наведення ладу,
А відтак і без досягнення політичної стабільності етнічно строкате та вкрай порізнене за своїми політико-ідеологічними уподобаннями українське суспільство й надалі лихоманитиме. А перейнятий пошуками кращої долі мільйоннодухий загал щораз легковажніше дрейфуватиме до пристані утопічних з природи, але солодкоспівних обіцянок. І зрештою, якщо маєтна складова врешті-решт здолає вищі національні доцільності, то запобігти лихові заледве чи й вдасться. Розхитаний український човен віками плеканого благоденствія може не тільки кинути кітьму, але й спуститись на дно імперської безодні. І відповідальність за такий стан речей різною мірою нестимуть і люмпенізовані верстви українського суспільства, і державний провід України, який би мав розуміти, що на голодний шлунок або в стані нерозрадності патріотичні гасла сприймаються важко, а то й мають зворотній ефект. В кожному разі та зоологічна істерія, а з нею ненависть до всього українського, що їх мали можливість спостерігати напередодні російсько-української війни, на вітчизняному сході не зайвий раз засвідчують і силу матеріальних аргументів, і силу тотальної пропаганди, а точніше тих маніпулятивних технологій, що вже склалися на цілу науку інформаційної обробки медіально-префронтальної кори головного мозку. А від цієї знелюднічої прививки, в розрізі якої навіть самоочевидні факти можуть змінювати полюс свого сприйняття, суспільний загал України, значну толіку якого складають мільйони етнічних росіян, не убезпечений і в дилемі цивілізаційного вибору між Євразійською Росією та Євроатлантичною Європою і може пристати на легко передбачувану правду. З уваги на зазначене, сама назва розділу «Війна злочинністю і підступністю вжахає, а Росія нас там нет» відповідає, як видається, у ціль влучає. Бо ж Кремль лукавить, коли категорично закиди причетності до дій військових відкидає, звинувачень у сприянні не сприймає. Адже насправді про зиск імперський дбає. Ні від кого не ховає, що вищої мети немає, і його нічого більше не займає, ані ж отечество родное відродить. Єдине і неділімає восстановить, а щоб так сталося, належиться противників смирити, обезброїти і з толку збити. Приборкать хтиві апетити, приноровити, противляться хохли. Що ж боробити? Потрібно бити. Псуття навели ворожбити, належить кпинити, ганьбити, калічити, знущатися, трощити, тавро бандерівців та мазепинців пощепити і бити, бити, бити. Постановили скрепы сбить, от правды русской отступить. Ох, будем, будем бить. Нельзя искусу попустить, а кто не кается, того учить. И дело ясное мочить, дара жития лишить. Вот так должно лечить. С таких наставлень Росія путінська наразі користає, в нестям якийсь впадає, із гальм злітає, куди її несе, то тільки Бог і знає, зухвало чинить. Росію современною кручинить, любов на ненависть успішно притворяє, ресентимент виразний проявляє, нехай хохов. Соборний, незалежний, вигрібає месіанізм. Супутні явища, вельми надихає. Ідея непоборна, неабияк сприяє. Труднощі долать допомагає. Хоча сама собі
і світові РФ внушає, війни з Україною ніякої немає. Її ніхто не розв'язав. Вона не є на медні. Хто мисль такою произвел? Сплошні бредні. По нашому святому русскому определенню і вищому валенню конфлікт в Україні, к несчастью, случился бы. І то лише тому, що наволоч нацистська в євронаправлении решила плыть. Росія ж тут при чим? Божественне плекає, вселенську місію сповняє, її лиліє, забавляє. Таке покликання від віку має, заблуканих бажа спасти, їх щосил трясти та перестерігати, святу народну справу із православ'ям сполучати, з національною мятежністю єднати, жада народу український, якого бить не можуть, якось спасати. Отож, спасає агресію і вічно баб'ї, як тільки може, так і сполучає. Землі не тільки руські, але і що попадя, підпорядковує, згрібає, до купочки складає, підкорює та підминає. Підкорення і уярмлення за правомірні вважає. Чому? – спитаєте. Не кожний відповідь зладнає. Ось це зрочення якраз страхає. Метафізика моральності сахає. Політика вненравственна. Народ чесний ось так навчає. Не дарма в Ісусові начало темне убачає. Не скорює народ. Зігріває, досягнень вистачає, скільки знамен, трофеїв у музеях має, їх виставляє, гордість проймає. Плека імперії, імперативи, що пекла наративи, а в дійсності являте не та. На Вориньї змішані берета, в війні доконче до сноги. Картуз солдатика, стиль синього берета, тісні обійми побратима. Ціпки в покорення його лабета імперії. Зловісної карета, яка дивина добру сприяє, ні в кого ради не питає, я хочу, так і розправляє. Гегемонізм за світло має. Воно їй маячок, і з ним свій курс звіряє. Самому Богу, каже, догоджає, довірливих старательно навчає. А що в ній Божого, чи ж з них хто знає? Запитуєш. Язик ковтає, стоїть та оченятами мигає, що світлофор перемикає, або ж пальчики знервовано перебирає, та нігтики кусає. Зато на хвилі інший розкішно почувається, нива ідеями важливими всівається, не один глашатай надимається. На констатаціях не знемагається, поглянь та роззирнись. Ракети в космос запускає, субмарини споруджає. Військово-промисловий комплекс в цілому і на загал успішно розвиває. До того ж, вісімці найбільших засідає, а це ж розважно зазначає. З того виходить, на тому напирає, ексклюзивізм проймає, з імперським замислом претензії єднає, не соромиться. Прав собі надміру уділяє. Хто не туди, федеративний центр оперативно завертає, а хто туди, тих ситить, поважає, щиро і щедро помагає. Увагою не сміє обділяти, а супротивників спішить і квапиться, в багнюці й скупать. Нерідко в гнів впадає, кпинить їх, корить картає, переконана. Багато застережень не буває,
наскільки здатна виправляє, перестерігає. На пильності дбані не убуває, у осі ж власному колоду уважа не зачіпать. Вона не може апріорі заважати. Нехай де є, то там й перебуває. Скалку в зіницях ближнього, у кого хочеш, помічає, і ж за охотою брутально витягає. З ментальністю російською потреба сполучає, шокує, надить та вжахає. Таку право свідомість має, і з правового поля випадає світопорядку принципи ламає. Під грім гармат, що гімн лунає, війни без горя, нищень, бід, звичайно ж, не буває, важить в броні. Над інше страта, інструктують воїна побіля автомата. Вопрос рішен. Був, нету брата, електорат в війні, болото, вата. По чоловічим соображенням, да їх ідейним предпочтенням проблема проставата. Тому ти й убивай, не крий. Відкрито заявляє, що Україну як державу і знати не бажаю, у праві бути відмовляє. Чому, спитаєте, в концепт, що в лоно не влягає, формату міра руського не вдовольняє, а згідно з ним народу українського не може бути. Відтак немає. Руським хохом нехай себе вважає, так у графін бажає. Який прибрав етнонім Русь, і мутувати смисли починає. Надумана, спекулятивна теорія східнослов'янського етногенезу потребам науковості не вдовольняє. Одначе не біда. Головне, що росіян втішає, народу богоносцю помагає. Не журиться, що та ідеологія засновки хибні має, у праві бути іншим, відмовляє. Бо ж так сама вважає, воліє відмовляти. Основи права міжнародного на ціло підривати або ж, як мінімум, хитати. Не кожний бачиться народ на самоврядування може право мати у разі кожному привілеї ось такої народу українському не хочеться правителям РФ надати. Одним можливо, а українцям відмовляє. Концепт народу руського в його ідейному обрамленні себе у вочевидь являє РПЦ і руський мір. Альянс міцний благословляє Українська православна церква. Та що у єдності з московською патріархією скрепи також тримає. Колона п'ята при ділах в поті чола на славу Божю трудиться та на спасіння заробляє побожним флером. Безстидство власних вчинків прикриває у РПЦ, як в УПЦ, виповідають. На канонічних декорах не вщухають, нещадно випікають. У суголос із Жириновськими у такт махають. Ті ж войовничо й безпардонно, щепливо та шпитливо ремигають. Судьби клубок заплутали, все на світі перепутали. Ми їм і так, і сяк. А бандери припираються, об'яття розпростертые, ані подіда посмотри, гнушаються і отпираються, шатаються і сумніваються. Посіму в Кремлі кремлівські все чаще і сильніше возмущаються, ужасно обижаються. Плани лучшие срываються, к МВФ і НАТО присмикаються. Ох, доіграються. Программу действия утверждено и согласовано, к исполнению рекомендовано, на высшем уровне скоординовано. Иную участь Украине уготовано, иное видение Москвы.
иное понимание, совсем другое упование, мотивов намерения, их претворение. Кремлю приличная покорность и смирение, дружбы былое возобновление, соединение, восстановление, вот это озарение. А ты во озлобление, в сопротивление. Для тебя союз пленения. А вот для нас нормально положение. Исходное повиновение во русскости сорастворение. И никакой, как молвишь сам, полон. Не плен и не полон. Связям дружеским урон. Так было испокон обретение фургон. Плюс тележка и вагон. Правде наносится большой урон. Поэтому идем на кон. Был бы патрон, поскорее на полигон нанесем урон. Не избежать нахабом похорон. Нельзя со всеми в мир играть. Представилась возможность сноровку, выправку, военное искусство показать. И показали. Понятие «Восток» и «Запад» и все, что с ними связано, и с ценностью спасительной соединяли. Развеяли, разняли. Настал черед, на мушку взяли. Класс, супер! Как надобно подонков наказали. Желание войти во европейский дом не восприяли. На территорию Украины военные действия скоординировали, развязали во евроспину нацикам без сожаления. И промедление стреляли. Но надо же соображать, с кем ранее дружили, с кем враждовали. Регионалы нас. Похоже, понимали, тревожную весть Кремля воспринимали. Жаль, вдохновением Бандеры помешали, уж больно донимали, региональные валенья мяли. Братишка, жадность подвела, чуть было просчитались. Закатили у дела жажда имения, приобретения, батоны золотые, деньгам хвала. Немножко жадность подвела, а с Киева во глотку всю звучит хула. Взорвалась, заилась, неадекватно реагует наткненні клич из Москвы. Тільки на и чують клич Україна для людей. Самі ж завзято здобичують, цяцянками та обіцянками народ годують, світло предвесть. На что свелось, на что желание перевелось в жизнь? На авось, на им, а Новороссии, а не в ответ. Остав добрось, не купорось, 15 миллиардов возаймы. Помощь братская без всякой кутерьмы, а украинский флагман с якоря. Курс изменил, к евро берегу поплыл. То євроберга поплив. Пан Янукович опирався, уряд усе, що тільки міг робив, зволікав, ошукував, хамив, але не надурив. Нову сторінку у відносинах поміж Росією і Україною відкрив. Втікач, гарант, пан президент своїми діями війни багаття розпалив, а кішахрай вчинив. Вчинив і мовою понять збрив. В'язним був, його повадку об'явив, щоб ніхто, принаймні нині, у розумінні, хто є хто, не марив, не блудив, ні синітниць. Янукович натворив, ще й як блудив, куди, до кого збрив, як це зробив, що вийшло, на що склалося себе як речник України, українського та українськості, ганьбою навіки укрив, ох, начудив. Православ'я по-своєму і страдницьки любив, з московським патріархом підкреслено дружив,
дружбу водив. Нічого дивного. У нього помочі і порад просив, а там Атіль, себернаправний Артіль, іначе мислять і восприймають ліцемір'я. Равних історій не знають. Один народ імператив являють, враги Росії русських розобщають, в бубни тривоги ударяють, протестують, заявляють. Увіщевать не прекращають. Устами українців прекраснодушно об'ясняють. Хотілося напоумити, а брату гвалт Путін напав. Жодних прикрощів не міг завдати. І не завдавав. У суверенної держави Україна півострів Крим не відбирав. Його Хрущов у 54-му подарував. Та українським Крим не став. І з дуру Молотов цидулку підписав. Земель частину українських взамін, щоправда, взяв. Та час майнув. Хто б повернути зажадав? По правді ж кажучи, Хрущов півострів нав'язав. Жахливе щось у вигляді економічному тоді являв. Надміру відставав, а нині стверджують, подарував. Землі Курщини та Білгородщини взамін узяв. І річ відома – русифікував. Про торг тоді не думав і не дбав. Щоб нині українське Україні повертав, ти де таке чував? Хоча би пригадав, якби звичайна совість мав. Біда із братиком склерозом захворав. Що треба добре пам'ятати, позабував. Комусь подобалось, а хтось волав, проворно розправляв. На настрої кримчан, ну хто б тоді зважав? Хрущов дістався Криму і кроки до столиці України не з волі власної звертав. Змушено до Києва очільник завітав. Таким був стан розправ. Спершу прохав, а потім у Москві до складу України включить півострів Крим зобов'язав. А Київ що? Узяв, Верховний наказав, подейкують, подарував. Мораль. Мораль то в тому і полягає, що подароване ніхто не відбирає. Хіба що обдарований із волі власної вертає за тих обставин, що правомірними чи слушними вважає. А тут Росія людців у зеленім виставляє. Путін доповідає, унадцяте повторюєм, що хто такий в військовому спорядженні убийць не знає, як братом називатись може і має. Руський народ по-путінськи в цілому розважає. Принципи добросусідства цинічно зневажає. Ні-ні, це аж ніяк не означає, що той, хто нарікає, про настрої кримчан зеленого уявлення не має. Знає. І на джерела настроїв зважає. Кого там не селили. І тільки хто в Криму не працював. Слави здравниці, усе союзної півостив стрімко набував. Севастополь, як город руської слави, не відставав росіянами етнічними, як і Росії інтересами потужно обростав, проросійським. Та мало не російським став. Таким допіру був і залишився стан розправ. Ніхто ні у кого не отнімав. Акцентуєм внимання, не отнімав. Путін своє забрав. От мразі, нечисті української освобождав. Зелених чоловічків. А й правда ж, бо не виставляв. Сам президент Росії божився. Хто такі? Не знав. Правда, згодом пригадав. Але що вдіяти?
найвищий інтерес солдат і генерал російський захищав. Те, що брехав гарант, народ ковтає і ковтав. Точніше кажучи, сприймає і сприймав. І з набуттям Росію росіян вітав. Було треба. Відібрав. За достатністю підстав. Брати гуторять. Попрохали, щоб їм всемірно посприяли. А росіяни що? Зреагували. Суверенне право мав. Дані скривають, поймілі. Преуспілі, лані терділі, пілі і пілі. Направо то імілі. А що би і ні? Гарант хіба що історичну правду відновив. Ні президент Росії, ні уряд, ні парламент. Ніхто нікого не гнівив. Під гарний настрій кримський півострів відібрав, а ті репетувати анексував. Настрій просто гарний мав. На вподобання кримча пристав. Якби перепросили з покаянням, можливо би й віддав. Але подумав би добряче. Щиро розкаявся хохов. А чи вдавав? Удачу українську розпізнав. Мазепу 300 літ. Церковний провід РПЦ недарма проклинав. Щось він та знав. Про вільну, самостійну, незалежну батьківщину мріяв, пам'ятав. Союз ту пам'ять вірилось, українському народу відібрав. Та тут біда. СРСР упав. Сепаратизм про себе знову знати дав, душі мільйонів шарував. Пішли думки чигати, популісти у ефірах сновигати, в сепаратизм впадати, устої підривати, постали на шляху до зближення, перепони загати, радіють. Суверенні, незалежні, мрії їхні позамежні. Без жодного тобі вагання чекають на добробут, процвітання ждуть. Вдохновляються. На непреодолимые препятствия серьезно наражаются, ведь как-никак этнически, культурно, политически неразные народы. Кто думает иначе, невежды и уроды, без преувеличения, уроды, навеки вечные и вроды роды, рассорили народы, уроды. У НАТО прутся, бестолковые, не уймутся. Пускай куда хотят, туда и заберутся, уйдут с Украины. Потом уж точно не вернутся. А украинцы, украинская мова, опять неимоверно, снова, это пасквильная змова. Беды основа, против России змова, ее обмова. Російськомовні українці потерпають, місцеві патріоти і ті волають, що українська, що російська, різниці жодної не відчувають, засвоїли з мами молоком, аргументи інші не сприймають. Підходи Києва у принципі не вдовольняють. Мову чтіть і ж побуждають. В ней души не чают, святой, родной увеличают, наследие відродження предпочитают, мысль такую усваивают, чувства братские оскорбляют, мовою украинцев пленяют, и народческая речь. Автомат снимаю с плеч, с плечи, хохол, ты кто, ты что, ты чей, во что уши нам сверлить, наречие наречием. А за язык достойно бить. Мухи слона не проглотить. Иное дело укусить. Дружбой надо дорожить. Язык старательно учить. Правильно слова произносить. Прилежным быть. Позволили, изволили Москву не почитать. Понудим вас молчать. Мир русский верено внедрять, под корку заполнять. На усердии не надо убывать, народ пристало восхвалять, мобилизовать, решительно единство охранять. В
противном случае от посягательств ограждать, чужие мысли отвергать и отклонять, что надобно, без промедления отсекать, враждебному препятствовать, если угодно, вивисекции не избегать, удалять и порицанию предавать. Для цього і куплені Росією канали, якими інспіруються протистояння та скандали, фінансуються та провокуються. Намарне з цього приводу аж дотепер дивуються, що приспішників імперії вітали, любили в Україні, шанували, траплялися із хлібом сіллю, зустрічали, підносили, дарунки приймав. А ці, естественно, що упрекали, ізводяться, розводяться, що обіжали, унижали, губили, досилали, честь українців попирали, на фантазії хохли пристали. Измышлять былины стали, в извращенных зеркалах историю изображали, ее коверкали и искажали, прошедшее невероятно извращали. Хотин, Круты и Орша, ох, дадим вам от коша, ни казиста, ни доум, доселе знали, вними, да на поум, помоги и подскажи, нынче подняли хвосты, а нет, признать, что жизнь без нас не представляли, любили, уважали, по-братски наставляли, у кой-то веки нас не почитали. И мы Украину всегда предпочитали, смятенные чувства вести вызывали. Когда в начале 90-х нас независимой страны признали, как прецедент, недоумение бытийное воспринимали. Президента украинского избрали, предпочтение демократии отдали. Многое с того соделивали, от чего не кроемся, устали, раздражали. Основания для вражды предоставляли, на поумен не вняли. А мы настойчиво, старательно-то объясняли. Единый мы народ. Сплощенность Русь, Россия бережет. Русский, русскость – это род, а ты – урод. Вдоль Днепра реки живет наш любимейший народ. Не всякий то поймет. Наука врет. Самостийный, то окремешный народ. Аргументов недород. Соплеменник точно нам. Прав имеешь, сколько дам. Захочу, тебя продам или задешево отдам, еси бесправно государство. Хошь, домашнее хозяйство развивай и процветай, на потребах иссякай, лихом не поминай, бывай, пройдух, разгильдяй, гультяй. И так настойчиво Россия-матинка выповедает, что свит с настыру подивляйся. Народ існує, та на державність права, ач немає. Державний суверенітет на казус виглядає. Подвойні чуття Росія новочасно викликає, воістину підходами вражає. Тих пантеличить та вражає, а інших надихає. Не чується ганьби і благородство проявляє неприємно. Подивляє, наполягає, півсвідчиш цілий світ, і з нею рахуватись має. Хто спротивиться, нехай не нарікає. В полон бере, у буцегарні закидає. З мілітаристською свідомістю надії сполучає війни. Стихі полюбляє, заправськи у гібридну грає. Кров невинну проливає. Що не кажи, нещастями брюхати, а що вже пихата, шибеникувата, злодійкувата, на всю глотку галасує, вербалізує і вербує, огранює, кристалізує, на точці енній фокусує,
Окрім того, дезінтегрує, свідомістю маніпулює, сприйняття реалії деформує, що здатна, те і девальвує, справжнісінька мерзота. Стоїш побіля цота, така, пробач, робота, і чується у змі брехня та наклепів нудота. Сновидець сновигає лиха, жахливішого, мабуть, немає. Град лупить, трошить, убиває. Торнадо накриває, із бука в Боїнг попадає. Іскандер, аналогів немає, що тільки здатна. Нищить, руйнує, убиває, а лукавий аж стрибає. Горя не зміряє лих. Війна, духовний звих, жахливе мракобістя, страшне потайністю в степу узлісся, партизанствує, шукає напрочуд різною. Війна буває, без винятку яка? Гнітюче враження справляє у ціну успіху. Поразку конкурента закладає, перемога із поразкою. У парі виступає, про успіх справи дбає. Один утіхи заживає, другий квилить, страждає. Не гидує, не перебирає, більше кращим уважає, що здатна і заманеться, перевертає. Вивертає на виворіть і на лице проситься терпке слівце, оскільки ж бо проституює, конфліктує, дискутує, пародіює та вульгаризує. А так по так життя тоталітаризує, означує війни докуку, її на справжню муку, нестерпний в принципі брехні. Тягар пекельний, спопеляючий, пожежі жар, що проникає у болящу душу. Стука нахраписто та зізнається, мушу, наказує предвічній очинитися і з тілом розлучитися, а та наспротиві. О, Божа мати, де снаги, терпіння взяти, щоб гніт випробувань, пониження, поневірянь здолати, поранені, контужені, стражданням сповнені палати, пілати і пірати, праві рефсолдати. Прийшли не по своє, щоб в українців їхнє відібрати, ні додати, ні відняти. Підступно землі відбирають, алгоритми не міняють, отчизну в Україні захищають. Кульмінації їх звершення сягають, то наступають, то відступають, позиції здають і відбирають, а не вдається. Керманичів завзято викривають, на виправи в підвали відправляють, нехай, мавляв, порозважають, з ким справу мають. Поводяться, що злий, призлий глитає. Це на верхах, де б стриманість утаємничений потає, а в житті звичайному не нітяться. Кричать, речать, глатай, майданутих окормляє. Нікого в живих не оставляй, швиряй, да не ридай. Трихотомія, чистилище і рай у засобах тортурувань. Росія не перебирає, рівних собі наймит немає, пекло на упійманих чекає, головорізів винаймає, проповідує, навчає, що Україна віку доживає. Отак браток допомагає, від заздрості цар Грозний знемагає, найлютіший з хижаків відпочиває, а що вже виклинає? Продаж несуть. Не ізбіжать вам європейської скуки, уміра руского, отважні стуки. Сліди врачуючий
і незбивно матерної науки, Європам всяким віддаються, не соблюдають чистоти, і духовно не блюдуться, ніяк от родини вимуться. Неужто думають, що не вернуться, на рускость не ведуться, упрямство точно не зачтуться і не вменяться. Настановлення отцов должны, як данность, почитаться, должны, та не сповняються. Приспішники Москви на крайнощі пускаються у констатаційному, не соблюдаються, завети не міняються, образа міститься, ібо вірності традиції сопротивляються, рівнителі звіряються, ревно стараються, за голови хапаються, збагнуть не можуть мракобіси, мановення не міняються, сповідаються, во грех отступникам вміняються, на віка предання завіщаються, борні засади не минаються і не міняються, і з роду в рід заповідаються. Старий як світ, єднаються, братаються, потім і сваряться та розбігаються, Москви хохли зрікають. На святість рускості не покладаються, а люди міра руского, що більш пишаються. З дитячою безпосередністю перед українцями звіряються, недарма предки нарікали. Знали добре, що казали, передрікали, від маргіналізації застерігали, боялися. Щоби не спасували, від віри правої не відступали, коріння знали, минуле шанували, про Русь святу не забували. Звідкиля пішла, повинні були б знати, про єдину, неділиму пам'ятати, та забували, наспротив стали. Ви би бачили та уявляли, колінкували, що молитви їх незречення лунали, святоотеческий завет прияли. Предки пример блистательный подали, святоотеческий порыв. Какие дали! Важнее в жизни не встречали, поражали, впечатляли, на века премногие завещали. За Русь святую, за землю русскую отважно воевали, цвели бы вместе, и руки ввысь, что свечи подымали, колено преклоненное стояли рачительно, знамение на чело, рамена да живот, как подобает, полагали, при этом причитали. Если бы чести нас лишали, весьма, весьма бы обижали. Но хуже прочего, чтобы украинизовали, со смирением до слезного возглашали, неисто причитали, аргументации не излагали, хотя моменты некие удивляли, исповедально вопрошали, сроки за что мотали, скосили вдвое, донецкими с порой советской стали, теперь мы крепче стали за родину и озим пали. Не верится, чтобы инспировали, голоси не влаштував. Що ж чарували, скільки чулися, тумичку ткали, ностальгії чарували, ті на свої. І гай до спротиву вдаватися, соратники вчорашні неїсто позивати. Дарма, щоб в Україні жили, вік свій мали вікувати, тут народилися, хрестилися, і проводи, і помінки їм випало справляти. Сало, вареники та борщ у апетит вживати, убрання народні, себе та діток наряжать, в сорочках, шароварах танцювати, рушники стелити, гаптувати, на весіллях гопака вдавати, рідні пісні та наспіви. На пів села співати, про первні українські забували. Бо русифікувалися, чи ж русифікували? Тьмініло в пам'яті своє,
Полови підрізали, в ряди годи обряди, звичаї сповняли. Українці українське забували, їх по-імперськи мислити навчали. А як навчали, то так і розправляли, обряди, право і традиції втрачали. Тому у бік російський поглядали, що звідтіля народом керували. Так влада, панотці їх наставляли, коли потреба визволяли. Пістоль до скроні способляли, хребет ламали, з корінням виривали. Державне право України під сумнів стали брать. Їй у державності щораз настирніше і рішуче відмовлять. До непристойності еліти нагинать. Стус, Мазепа, Калнишевський, оті такі лишень могли встоять, бо руси фікували. До волі ревно дбали, що чинили неподобства, не рефлексували. Якби то люди краще знали, скільки жертв зневолені поклали. Тортурували, цинічно, грубо і брутально зневажали, підминали, підрізали, ото вже бідували, упослідження зазнали. Та час, обставини, багато що стирали, кривди завдані по волі українці забували, а в Москві не нітились, не переймалися, та й до уваги визиски не брали. Оговтавшись, приноровилися, змитикували, віднедавна заволали. Ураз, як тільки-но з порядку денного жовтневу зняли, не переживали. Чому вчорашні цінності умить знівелювали? Подумаєш, за землю, правду, рівність воювали, з заможними змагали, гнали, морили, мордували, за ворогів найбільших мали, кістками клятих куркулів та товстосумів олігархів простори неозорі розпорядились засівати. Смерті невинної мільйони мусили зазнати, наказали збиткуватись, вирізати, без суду слідства убивати, інші втікали. Щастя, якщо не нас догнали. Слабші присягали. Соціаліст та комуніст, як тільки що могли, так вихваляли. Змагались, старалися, банкрутували. Нищівної поразки глашатаї ідеї братерства, рівності та солідарності зазнали. І з ким боролися? На того схожі стали, а скільки жертв поклали. Добу новою ерою розважили назвати. Революційні цінності над інші поставляти, під них їхній ранжир рівняти, але не склалося. Тепер взяли і зволили їх каналізувати. Не розгубилися, однак, про винахідливість подбали, перемогу над фашистами за взір узяли. На сходинку найвищої ціни її поклали. Притім сказали, зло найстрашніше росіян подолали. Приклад стійкості та мужності подали, тому загарбники і капітулювали. Ідеали перемоги над фашизмом і нацистами облюбували. В стрічки Георгія, як то недавно було Ілліча, народу брали, і з комуністами, своїми вбивцями. За діло обще постали, серця і душі тернували, свідомо подивляли, адже відмінні погляди на світ, людину, Бога мали, православні з комуністами брататись стали. Не біда, що ті їх нищили та мордували, два зовсім різних фігурали. Співали власні мадригали, нічого спільного, здавалося, не мали. За одне проте боротись стали, ідеали общності з'єднали. За мету
єднально ухопилися, війни стрічкою оббилися, билую славу зажадали відродити, минуле із сучасним сполучити, і гай галасувати заходилися, українці з курсу збілися, лібералізмами сповилися, ну ніби їм снадоб'я старе прислужилися, правілікою, непобідімою і легендарною. Защебетали шовіністичні настрої, у головах радянських закружляли, із атеїзму в імперіалізм напрочуд стрімко перекочували. Прокляття царственній, єдиній, неділимій із простору інформаційного перебрали. Потрібні людям ідеали. Політтехнологи та ідеологи переконали, гору узяли. Оди урочисті, торжественні, імперії поховані та прокляті складати стали, тюрмою звати перестали. Тіла катованих, мордованих, розстріляних в землі перевертатись спонукали. На вірність родині, Отечеству заприсягали. Ідеали руськості, як було у імперії часи, плекали, як викривали, проклинали, тюрмою безлічі народів прозивали. А тепер на те ж пристали. Жандарма і жандармське забували, що до мамки залучали, злучали, вихваляли, у вищу фазу боротьби вступали, якби то совість мали, упереджено, спекулятивно трактували, та й із іконами не забарилися, намалювали. Імення Сталіна та лютого царя Івана Грозного в канон до святців дописали, діждали, засердя правд витягали, та на смітник історії скидали те, що позолотою вкривали. Рівнітелі Отечества по Україні розпускали. Весна руська – пріоритет. Її активно готували, про благоденствие подбали. Основи української державності, як тільки що могли, так підривали. Сектор силовий, як і безпековий, росіянами окупували, а справу вірності та втілення з регіоналами з'єднали. Ті ж бо вандали, уміли, руйнували. Що ж бо не надавалося, до рук липучих прибирали, ото уже були нахаби. Та облажалися незграб. Презирство українське піддавали про те, як з'ясувалось, а плашали. Відверті сноби, навикли до намов та до кнута і бублика оздоби, хіба ж не в спосіб той півострів Крим підступно відбирали, а чи ж конфлікт воєнний на Донбасі розв'язали. За головну причину непорозумінь Майдан схвалили взяти. На опір владі по суто українські не могли пристати, і тільки лиш тому, що вектор орієнтаційний, прозахідний обрали, а його в Росії не сприйняли. На жорсткий сценарій розвитку пристали. Щоб повівся обиватель, то певна річ брехали. Лжесвідчення та спекуляції впадали. Чим сумління українців розпікали, гроші на Майдані, зважте, роздавали. Дітей нещасних розпинали, змії не вщухали. Півня червоного в степи донецькі запускали. Чого лишень своїм симпатикам не зволили казати, невдоволеним, звичайно ж, потакати, на настрої зубожених зважати, застерігати, акценти розставляти і обіцяти, обіцяти, обіцяти. Мотивували, вербували досвід, досвід. Досвід мали,
віками набували, ревно і затято зомбували про план захоплення. Однак мовчав. Ну, а навіщо говорити? Роками планував. Самі українці Україну здавали. А тим, що впоперек, наперекір, гнівливо дорікали. Не полагається, не причитається з міра сильними Україна, якщо це не унімається. На всі віка не полагається, не причитається. Пусть правда русская не скажається. Не кажуть, що брехнею прикривається, аж петить. Мол, не полагається, мол, він лиш то, що полагається. Уміли і знали, що казали, у душі українцям зазирали, обіймали, співчували, звірливо додавали, що три циганочки у суголос віщали в узких кругах. Судьба України рішається, незалежність на волоски шатається. Самостоятельность и суверенитет угрозе подвергается, во славу вящую усилие империи меняется. Да, не гладко получается. Не все, как бы хотелось, сшивается. Гроза, пожалуй, приближается. Без войны не получается. С вас немало причитается. Сам посмотри, упрямый припирается. В зеркале богатства их, цыганка ухмыляется, дама пиковая, страна фартова, вокруг вращается, в среде коварная обитается. Теперь Россия, кажут, не полагается, а та в штыки, неимоверно дерзко припирается. Да вы кому, да кто посмел, воспротивляется. Сколько мочи отпирается, оправдать себя пытается. Центру федеративному в оттяжкий грех аннексия уменяется, а тель гласят, надменность проявляется, поэтому по неизбежности обособляется, довольно сильно обижается и оскорбляется. С Украины, мовить, причитается, поэтому война и продолжается, что идея русскости не воплощается, просто-напросто срывается. Упрямство Украины проявляется, их почтение надымается. Правда, в заручниках, що ковдра чи канат перетягається, не розібратися. Народ вагається, опора міцності хитається, непевність проглядається. Війна не припиняється. Збиває з пантелику, спосеред зойкоту і крику. Інстинктово шукаєш Бога лику. У сінях перед смерті, де мучаться, караються, зурочені, приречені, обдерті, квилять. Голосять, позиваються, уже й не сподіваються, а знемагаються. В нерозради впадають, тривожаться, страждають. Бентежаться, ніяковіють, пересуди вчиняють, на надіях вигасають. Орієнтир, орієнтації втрачають. Для чого вже живуть? Не знають. У стані невтіху перебувають, у стані змалення. Розладу, розруху, повалення, поневіряння та вагання, фізичного і психічного згасання – в точці з'єднання і роз'єднання, відлиги і замерзання, важкого, приважкого занедбання, полону та вигнання, нелегкого, життєвого випробування на роздоріжжі, розпутті, в напівпутті, в духовному зблуді, де все не так, не ті. Така от, брат, по сестрику тюрьма, справедливість катма. Хотілося б домовитись, порозумітися, але дарма, консенсусу нема. В Україні точиться війна, манлива і знадна, якби одна
стосується душі, сердець, ума, зійти з ума, кажуть, істина одна. Мабуть, тоді, коли хильнуть горілочки вина, і то до дна. Війна завжди чиясь вина, ох, не питай, чия вона, знадна, манлива і чудна. Застава провідна, чудна, шадна, провокативна, навісна. Душа болить, та хто то зна, підлий, браток, вина. Війна, чума, хвилюйся, плач, молись, надармо, надарма світ виживає із ума, сумна діма дума. Еквілібристика нудна. Простягнем руку один одному побіля пекла дна. Порозуміємось на винах і на війни вині. Де б то не була істина в вині, а чи на дні. Піднімем келихи, яка ж гірка війни вина. Гукнемо гірк, гірк, і вип'ємо до дна. Поза як істина, любов одна, а решта, то мана. Нехай чигана тих, у кого совісті нема, отримають своє сповна. Страшна матусенько, бабусенько, татусь, дідо, війна, смертельна, небезпечна, руйнівна. З причин, мотивів, порухів, направду навісна, до нас прийшла, назвалась «Руська вісна». Повірили, довірились, красна, а перевершила кошмар страшного сна. Мутна, гібридна, навісна, неоімперських мімікрій мана. Хто розпочав ось цю війну, тим горя міряна без дна. Така мани ціна, потягнув вирву дна, впаде імперія і не одна. Якби одна, кари Божої на вас, зловмисники нема. Мана, мана, мана.